номер один. Тут щосереди ми аналізуємо наше з вами життя, тільки зважений підхід та баланс думок, тільки найголовніші теми та найяскравіші спікери. Про що будемо говорити сьогодні? На кордоні Білорусі та Польщі справжня криза мігрантів. Президент Зеленський навіть терміново скликав засідання РНБО. Чи є загроза нашим кордонам і чи посунуть біженці з Білорусі до України? Більшість українців не задоволені напрямком розвитку України. Як змінити стан справ в країні і чи допоможуть владі постійні ротації в Раді, Кабміні та Офісі Президента? Арешт за нелюдські тортури екс-очільника тюрми донецьких бойовиків взяли під варту, що коїться в українських, російських і західних тюрмах. Хто та навіщо піддає людей катуванню? Це ток-шоу номер один. Ми традиційно працюємо в три блоки. Перший блок буде моноблок з одним гостем, як я вже анонсував, ви сьогодні протягом доби ми говорили, що гостем цього моноблоку буде лідер радикальної Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Буквально за декілька секунд він буде в цій студії. О 21-й годині ми розпочинаємо блок, в якому ми обговоримо і засідання РНБО, і ротації в команді «З». Тобто будуть присутні ті, хто працювали за попередньої влади, ті, хто працювали в команді Зеленського до останнього часу, і ті, хто працюють ще зараз. І ми почуємо з перших уст, чому їх дороги, шляхи розійшлися. Ну а в останній частині ми будемо говорити про страшні злочини, які відбуваються в застінках, в місцях позбавлення волі, в тюрмах і в полонах. Будуть присутні ті, хто постраждали, ті, хто відчули на собі катування, вон люди, які були в полоні. Будуть присутні люди, які займаються захистом людей, психологи. Тож я вам рекомендую дочекатися. Ми будемо говорити і про те, що відбувається в тюрмах ДНР, те, що відбувалося на Заході, на Сході в тюрмах, те, що відбувається і в російських теж тюрмах ми обговоримо. Тож про все це ми будемо говорити сьогодні. Теми непрості, я навіть скажу складні. Дуже багато тем ми підготували на перший моноблок. І я запрошую до студії під оплески аудиторії лідера радикальної партії Олега Ляшко. Олег Валерійович, добрий вечір. Вітаю, друзі. Дякую, що ви з нами сьогодні. Вітаю вас, аудиторія, і ми будемо одразу розпочинати. Тому що, якщо чесно, тем ми підготували дуже багато. Але і глядачі пам'ятають, що вони теж можуть поставити своє запитання Олегу Валерійовичу. Тож, на порядку денному міграційна криза. Президент Зеленський провів термінове засідання РНБО. Основним питанням стала загроза напливу мігрантів з боку Білорусі. Наразі ті намагаються прорватися через територію сусідньої країни до Польщі і таким чином опинитися на території ЄС. За словами секретаря РНБО Олексія Данілова, напередодні цю проблему розглянули в Міноборони, а сьогодні заслухали доповіді і роздали необхідні доручення. Коротко почуємо Данілова. У нас відбулися попередні зустрічі з нашими розвідниками, з нашими силовиками. От, ми отримали інформацію, вчора була доповідь зроблена президентом, я повторюю, і після цього президент прийняв рішення саме сьогодні провести засідання. Це питання було номер один, воно було ключовим питанням сьогоднішнього засідання Ради на безпеки і оборони. Всі відповідні відомства отримали відповідні вказівки, от, які найближчим часом будуть оформлені в нормативно-правові документи і всі будуть обов'язково їх виконувати. Тим часом Німеччина пропонує Україні тимчасово розмістити нелегалів Лукашенка. Експерт з зовнішньополітичних питань у німецькому Бундестазі Нільс Шмідт заявив, потрібно відкрити контрольований шлях для мігрантів до Польщі, мовляв, впустити тисячі мігрантів до України, а потім доставити їх в третю країну за межами ЄС, де ті отримують притулок. Олег Валерійович, допомагати людям безумовно потрібно, але чого німецька сторона вирішила допомагати за рахунок України? Так само, як німецька сторона вирішила будувати Північний потік-2 за рахунок України. Кожен намагається щось робити за рахунок України. Тому треба захищати свої рахунки, свої інтереси і своїх людей. І допомагати, в першу чергу, своїм людям. У нас самих вон, кілька мільйонів переселенців з Донбасу. Із Криму, із Луганська, з Донецька. Оцим людям, в першу чергу, треба допомагати, а не перетворюють Україну на відстійник. То афганських біженців сюди хочуть, тепер звідки ті Білорусі, звідки вони набрали тих біженців? Із Сирії, звідки вони набрали? Лукашенко привіз їх до себе, використовують як щит проти Євросоюзу. Так у себе в Білорусі їх і тримайте.
Я, до речі, не виключаю, що вчора вони на Польщу направили, завтра вони до нас можуть направити. Це гібридна війна, і Україна до цього повинна бути готова. І кордон свій охороняти. Ми ж знаємо, який там кордон. І Чернігівщини, там, де Білорусія, і з Волинню, воно ж як решето. Ніяких і захисту по великому рахунку немає. Тому треба бути дуже-дуже уважними. Правда, в нас там на Чернігівщині такі болота, що там не кожен біженець пройде, лось не кожен пройде, не то, що біженець. Та що будемо надіятися, що не тільки українські прикордонники, а й українські болота прекрасні, торф'яники, врятують нас від навали біженців. Ну ми не знаємо, да, ми не знаємо, чи щеплені вони, чим вони хворіють, ну і чи яку загрозу несе. Ну і те, що відбувається на кордоні Білорусі з Польщею, це сплановано, спровоковано Лукашенком? Да, це не Лукашенком сплановано. А ким? Це Кремлем. Лукашенко – це повністю в фарватері маріонетка Путіна. Я впевнений, що це не сам Лукашенко робить, як не сам Лукашенко літак сажав, пам'ятаєте, сім Протасевичів. Це все ФСБшні розробки, це повне продовження політики Кремля, це фактично, ну, війна. Згадайте, 39-й рік, з чого почалась Друга світова війна. Гітлер переодів німецьких солдат у польську форму. І ті начебто напали на радіостанцію у прикордонному із Польщею містечко Гляйвіць. І це стало формальним приводом до початку Другої світової війни. Згадайте, з чого почалась радянсько-фінська війна 39-го року. Да? Начебто фіни обстріляли радянські війська. Потім під час перебудови розкрились архіви і з'ясувалось, що самі радянські війська самі себе обстрілювали, щоб звинуватити в цьому фінів і використати як привід для нападу на Фінляндію. Як мають себе вести українські прикордонники, якщо такі мігранти підуть з боку Білорусі? Немає нічого нового із часів відомого прикордонника Карацюпи. Пам'ятаєте, ми всі в школі вчили прикордонник Карацюпа із цим Мухтаром. Бути на чеку. Кордон має бути на замку. Крапка. Не пускать. Не пускать. Крокуємо далі. Ще одна важлива тема, яка хвилює кожного українця по той бік телевізора. Я вас хочу запевнити і з цього боку теж. Тому що вартість продуктів в Україні зростає. Державна служба статистики пише, в порівнянні з жовтнем 2020 року ціну, зокрема, злетіли на соняшникову олію та цукор на 57 і на 48% відповідно. Також зазначається, що ціни на яйця зросли на майже 32,5%, хліб на 18%, м'ясо здорожчало майже на 13% приблизно, оскільки ж зросли в ціні овочі. Зменшилася ціна лише на фрукти – 3,9%. Відомо, що половина усіх витрат української сім'ї йде на продукти, а от скільки витрачають народні депутати, зараз короткий бліц, спитаємо народних депутатів. Коли йду до магазину, я зразу набираю велику купу речей. Я кожен тиждень витрачаю на їжу по 4-5 тисяч гривень. Навіть в 15 тисяч гривень сьогодні, звісно ж, прожити дуже складно. Але, слава Богу, на хліб і на гречку, я думаю, точно вистачає. Деякі периферії ціни навіть дорожчі, ніж в Києві. Цукор коштував 9,50, зараз до 30 гривень. І ми в основному овочі купували, на зиму заморожуємо. І потім взимку вітамін отримували. Хліб, звичайно. Я їм. Я, чесно, не знаю, скільки він коштує, але точно знаю, що він буде дорожчати. Я прийшов в політику саме заради того, щоб люди жили краще і щоб ціни були такі, як ми хотіли, і як вони були, наприклад, навіть при моєму дитинстві. Так, у них зараз вже ціни, як у його дитинстві. Говядина десь по 20 гривень вони беруть. Покажіть те місце, де по 20 гривень говядину взяти. Собачу кістку за 20 гривень не візьму. А ви бачили, да, на одному з ринків зробили м'ясо для тищенка, 20 гривень, там якісь шкіра, кістки якісь там. Да, на жаль, багато людей і такого не бачать в Україні. Повна відповідальність за цей бардак лежить на владі. От понабирали всяких уродів тищенків, да, які закони нам пишуть. Олег Валерійович, без образ. Да, які тут образи, на жаль, це правда. Оце такі уроди керують нашою країною сьогодні. Один п'яний за руль сідає, Трухін. Шестеро людей ледь не вбили, двоє дітей там поранили.
інвалідами люди поставали, по сьогоднішній день не розслідують цей злочин. Інший під час карантину вечірки влаштовує оцей Тищенко, жінку свою вітательно салютами хоче. І саме блатні ресторани тримає. Звісно, вони не знають, як люди живуть. А людям зарплату на 200 гривень піднімають зарплату в бюджеті наступного року. Мінімальна зарплата, підвищення у жовтні 22 року на 200 гривень. І вони розказують, по 20 гривень вони десь говядину купують. Може їм правити треба, хоча б безплатно, щоб хтось добавив. Так, Третьякову ви ще оту показували. Да, показували. Пам'ятаєте, да, чим прославилася? Про бідних жінок, які народжують неповноцінних дітей. І ця людина відповідає в них за соціальну політику. І ніхто її з партії цієї не вигнав. Відстрелили її... на 5 засідань, Олег Валерійович. Ви чули? Все це... Суворе покарання. Да, на 5 засідань відсторонили за слова про нардепа Полякова, про смерть, що одним ворогом менше. Це профанація. Менш. Вони не вигнали її з партії, вони не зняли її з голови комітету. Тобто це означає, що Зеленський повністю поділяє їхню позицію. Це їхня політика, це політика їхньої партії. Чия це фракція? Президента. Чия це партія? Президента. Чия Третьякова? Президента. Якщо Третьякова розказує, що діти з бідних сімей неповноцінні, і цих жінок треба стерилізувати. Язика б собі відрізали, замість того, щоб забирати у дітей і в одиноких мам забирати ті нещасні копійки. Зараз бюджет розглядають. 2 роки назад в одиноких мам забрали допомогу по догляду за дітьми. Ці мами самі тягнуть цих дітей. Вони не віддали їх в дітдом, вони не викинули їх на смітник, як, на жаль, це часто буває. Он за минулий тиждень я бачив 2 повідомлення, де новонароджених діточок викидають на смітник. Ото не мами, ото не люди. А ті мами, які самі, в силу життєвих обставин, чоловік десь чи пішов, чи помер, чи на заробітки поїхав. Ця мама сама тягне дітей, намагається їх поставити на ноги, намагається їх виховати, намагається з них людей зробити. Як не допомагати цим мамам, як їм не подякувати, як їм руку допомоги не подати? Де та обіцяна рука допомоги від Зеленського, від Шмигаля, від Тищенка, від усіх інших? Замість обіцяної руки допомоги ногою під зад цих людей виганяють з України на заробітки, а потім ходять, розказують уроди, що вони по 20 гривень говядину десь купують. Хай би їх давило тієї дешевою говядини. Ще одна історія, Олег Валерійович, яка, у мене слів немає, я просто поділюся інформацією. Нажилися на переселенцях. Українські чиновники привласнили пенсії мешканців ОРДЛО. За рік крали майже 5 мільйонів гривень. Про викриття посадовців повідомили в офісі генпрокурора. Схему налагодив мешканець Костянтинівки. До неї долучилися посадові особи Пенсійного фонду, фонду соцстрахування, управління соцзахисту і філії Ощадбанку. Організатор оборудки підробляв документи на ім'я мешканців окупованої території, після чого віддавав їх в органи соцзахисту, де спільники приймали фіктивні документи без реальної присутності осіб, на яких оформлювалися виплати. В такий спосіб шахраї погодили понад 50 підробних документів і поклали до кишень гроші українців державного бюджету. В середньому на місяць крали по 400 тисяч гривень. Таким чином, з 2020 до 2021 першого змогли заробити на людях близько 4,8 мільйона гривень. Докази, гроші та документацію виявили під час обшуків. Шахраям загрожує від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Олег Валерійович. Сажають в тюрму. Аморальні, безсовісні. Коли крадуть, тим переселенцям і так важко. Мої родичі там є, так вона їздять, мої родичі за пенсією сюди їздять. 75 років рідній тітці. І вона з окупованої території, да, через Тетя КПВВ. Тетя їде. Раніше, коли було закрито це пропускні пункти, через Росію їхали. У неї там копійчана навіть пенсія. Так. Да, вона все життя відпрацювала в Луганську на заводі, на радіозаводі інженером. Зараз їй 75 років, 76-й. Ну, вона вже в віці, але за цією пенсією отак через Росію їде по 2 сутки, щоб отримати цю пенсію. Ну, зараз... не кожен же місяць, там якийсь накопичувальний період. Ну, так, раз у три місяці, приїжджає і забирає ту пенсію. І так само тьотя Тая, тій вже 82, здається, 41-го року, більше, ніж теж їде за пенсією. Тобто їдуть, да, оті бабусі сідають в автобус, пхаються
і набивається той автобус людей, як сельодка. І потім ще пішки треба йти. Там є така дистанція раніше була, да? З одного з цієї сторони окупованої доїхали, сюди мають іти пішки по переходу. Уявіть людям по 80, по 90 років, ну, за, да, пенсії. Літом на жарі, за зимою, да, на морозі. Так, вони були очевидці, жах, розказували, як люди помирали там у чергах. Жах який. За тієї пенсії, щоб отримати. А ви сказали в автобусах, як, ну, один до одного, і питання зараз же ковід. І в мене одразу виникає, а як зараз ситуація з щепленням на окупованих територіях? Може, ви знаєте? Знаю, катастрофа. Там люди помирають кожен день. Величезна кількість людей. На жаль, не тільки на окупованих територіях, а й на вільній українській території теж тримаємо першість у світі по смертності. Це правда. Випередили. Нарешті хоч у чомусь випередили весь світ. Сумна статистика. Чому? Ні, це не сумна статистика. Це статистика злочинів цієї влади. Тому що вони вкрали гроші з коронавірусного фонду, вони перевели ці гроші в дорожній фонд, звідти через откати набили собі кишені на мільярди. А кожен день сотні людей помирають через те, що то кисню немає в лікарнях, то допомоги не надали, то ще через якісь причини. Тому оця статистика, першість у світі по смертності, це повна відповідальність цієї некомпетентної влади. Повна їхня відповідальність. Про владу. Міжнародне розслідування Pandora Papers про відмивання коштів політиками знову на заголовках ЗМІ. Понад 60% українців вірять, що Володимир Зеленський та його бізнес-партнери мають офшорні рахунки. Про це свідчить останнє соцопитування компанії Socius, і лише 13% сумніваються у правдивості цієї інформації. Згідно іншого питання соціологів, 70% громадян переконані, що наявність рахунків за кордоном неприпустимо для топ-посадовців. Водночас 16% респондентів не вбачають у цьому криміналу. Тим не менше, напередодні у НАЗК завершили перевірку декларацій Володимира Зеленського. Глава відомства Олександр Новіков назвав президента зразковим декларантом. Вони залежні. Вони залежні і вони насправді покривають. Це чисто корупційна історія. 600 журналістів, які проводять розслідування, звинувачують не тільки нашого президента нашої країни, а й інших лідерів звинувачують у відмиванні грошей, у корупції, у прихованні статків. Всі, хто знає, що таке офшори, розуміють, що там ховають гроші, щоб не платити податки. Коли слуги виходять, розказують, що офшори – це добре, і в них офшори, і в дружини їхніх офшори, і в дітей їхніх офшор. Чим ви хвалите? Що ви не платите податки в Україні? Що ви виводите звідси гроші? Що ви можете зробити добре для цієї країни, коли ви не вірите в неї, ви не вірите навіть самі собі? Ваша влада! Ви ж розказуєте, що ви чесні, що ви не корумповані, що у вас все по справедливості. Так а чого ви гроші не довіряєте українцям? Чого ви їх ховаєте в офшорах? Чого ви податки не платите українській армії, українським пенсіонерам, українським лікарям, яких ви на словах так любите, да? А податки заплатити не хочете пенсіонерам, і шахтарям, і лікарям, і вчителям, і військовим, і так далі. Звідки гроші візьмуться? Самі податки не платять, в офшорах ховають, потім йдуть до Міжнародного валютного фонду, розказують, дайте нам гроші, в нас нема грошей. Як нема грошей? У нас грошей більше, ніж в будь-якій іншій країні. Просто ви і цих грошей не платите податки, і ви – це влада. І тому, коли НАЗК розказує, що Зеленський – зразковий декларант, я вам скажу, що він зразковий, як для інших президентів, ухилювач від сплати податків. От хто він зразковий. Тому що ми досі не почули відповіді на питання. Так а за що отримав Зеленський гроші від Коломойського? От у мене і в українців усіх питання. За що Володимир Зеленський отримав гроші від Коломойського? Мільйони, десятки мільйонів доларів і євро. Вивели в офшори. За що отримав? Звідки отримав? Чи пов'язані ці компанії з Приватбанком, який потім збанкрутував? Можливо, він і збанкрутував через те, що звідти мільярди вивели і пороздавали то Зеленському, то ще комусь і так далі. Розраховувався Коломойський. А сьогодні взамін Зеленський розраховується з Коломойським. Коли Зеленському, то Коломойському, то газ он збирається вернути. Газ. Україна не має газу. Ми купуємо, тратимо мільярди доларів, щоб купити газ за кордоном. Що робить і нинішня влада?
вони Коломойському хочуть віддати газ. 3,5 мільярди кубів газу. Олег Валерійович, я про це окремо розкажу. А зараз в продовження цієї теми, яку ми розпочали, перша жертва офшорного скандалу – Палата депутатів чилійського парламенту підтримала імпічмент президента. 78 голосів «за». Процес запустили ще у жовтні. Після публікації матеріалів «Pandora Papers» Себастьяна Піньєрі підозрюють цю корупцію в особливо великих розмірах, а також у відкритому порушенні Конституції. Однак у Чилі за два тижні починаються вибори нового президента, тож, ймовірніше, Себастьян піде з посади згідно з законом 11 березня наступного року. Бачите, яка реакція? Десь можна кинути камінчика маленького, і ці маленькі сліди на воді дійдуть до того, що президент піде стосовно процедури імпічмента. А в інших країнах, наприклад, в нашій... Я вважаю, що це абсолютно нормальна реакція для будь-якого цивілізованого суспільства і відповідальної політичної системи. У Чилі парламент оголошує імпічмент президенту за те, що його журналісти викрили в офшорах. У Чехії партія прем'єр-міністра програє вибори, тому що журналісти вказали на його офшори. Так само і в Україні має бути реакція і парламенту, і суспільства. Коли президента України звинувачують в офшорах, у тому, що він приховує там гроші, коли президента України підозрюють, що він разом із своїм партнером Коломойським відмиває ці гроші, коли міжнародна спільнота, міжнародні журналісти-розслідувачі підозрюють, що отримані президентом Зеленським гроші від Коломойського – це виведені гроші з Приватбанку, який в результаті цих махінацій збанкрутував. Як має реагувати український парламент? Починати розслідування. Є закон, влада хвалила, що є закон про імпічмент. А офшори Зеленського, несплата податків, партнерство з Коломойським і відмивання грошей з Приватбанку. Хіба це не підстави для початку процедури імпічменту? Хіба це не тема, якою має негайно зайнятися парламент? Тому це обов'язково повинно бути розслідувано. І українці, і опитування показують, люди вимагають справедливості. Якщо там немає відмивання, якщо там немає розкрадання коштів з Приватбанку, Зеленський повинен все це показати. Пройшло кілька місяців, як триває цей офшорний скандал, і він нікуди не дінеться. Якщо Зеленський думає, що про скандал забудуть і замовчать, ні. Якщо не цей парламент почне процедуру імпічменту за офшори, за відмивання коштів, за несплату податків, то я вам гарантую, що це зробить наступний парламент. Наша команда радикальної партії, коли ми повернемось до наступного парламенту, це буде перше рішення, яке ми ініціюватимемо. Початок процедури імпічменту за несплату податків, за порушення Конституції, за відмивання грошей. Для того, щоб спростувати це... Для того, щоб спростувати це, Володимир Зеленський може зробити надзвичайно просто і дуже швидко. Показати всі документи, за що отримували гроші, куди потратили гроші, від яких фірм отримували гроші, чи пов'язані ці фірми із Коломойським, чи мають ці гроші, які отримав Зеленський на свої офшорні рахунки, відношення до Приватбанку, чи сплачені податки в Україні із цих десятків мільйонів доларів. І, до речі, журналістське розслідування стосується отримання коштів до 2019 року. Але ми не знаємо, і я впевнений, що, можливо, і після 2019 року так само перераховуються кошти на офшорні рахунки, про які ми ще не знаємо, але які обов'язково стануть предметом гласності і наступних журналістських розслідувань. Якби ми зацікавлені в прозорості, ми зацікавлені в тому, щоб країною керував президент, який чесний, який прозорий, який платить податки в своїй країні, який не отримує гроші від клієнта ФБР Коломойського, який не відмиває гроші з Приватбанку вкрадені, і який живе чесно по українських законах. Я думаю, що кожен українець хотів би, щоб саме таким був президент. Наступна схема, про яку я хочу поговорити, на мільярди. Тож, Ігор Коломойський не сплатив до бюджету близько 30 мільярдів гривень податку. Про це розповів колишній бізнес-партнер бізнесмена Геннадій Корбан. За його словами, угода будується навколо компанії «Укрнафта». Вона належить державі. Але завдяки політичним домовленостям, зазначає Корбан, нею керує
Коломойський. 11 років тому підприємець зробив заборгованість «Укрнафти» перед державою, прибуток із компанії вивів, а податки не сплатив. За словами Корбана, з 2014 року борг перед державою зріс до 30 мільярдів гривень. Коломойський оголосив, що таку суму повернути він не може, і тому запропонував реалізувати своєрідний трюк. Корбан називає це схемою прогону грошей. Давайте почуємо. «Укрнафта» не уплатила 30 мільярдів налогів. «Нафтогаз» продає правительству газ, добитий в будущем періоді. За это, естественно, правительство дает предоплату «Нафтогазу». «Нафтогаз» платит «Укрнефти» за 2 миллиарда кубов газа, которые уже израсходованы в 2006 году. «Укрнафта» опять возвращает деньги в государство в виде налога. По сути дела, это прогонка денег. Это просто часть денег, условно 30 миллиардов налогов «Укрнафты», которые не были оплачены государству и которые были оптимизированы и выведены с госкомпании. Вот очень просто это звучит. Олег Валерьевич, а такая себе деолігархізація по-новому? До речі, ви зверніть увагу, коли в усьому світі розслідують офшори і закривають, то в Україні навпаки створюють нові офшори. Вони продовжують займатися цими офшорами. Безпрецедентний випадок, коли для «Укрнафти», фактично для Коломойського, списали 30 мільярдів боргів. Тобто вони не платили податки, ніхто не зміг цього зробити. Ні при Януковичу, ні при Ющенко, ні при Тимошенко, ні при кому. Не списували, тому що податки треба платити. А при Зеленському списали, Коломойському, його партнеру списали податки. Можливо, саме оці кошти на офшорні рахунки Зеленського цим і пояснюються. Це плата за те, що Коломойському списали податки. До речі, «Укрнафта», я хочу, щоб глядачі розуміли, це державна компанія, яка мала працювати в інтересах кожного українця. Але сьогодні ця державна компанія працює в інтересах на приватний карман Коломойського. І саме тому команда радикальної партії у 2015 році, дякую тодішньому прем'єру Арсенію Яценюку, який підтримав нашу ініціативу, ми внесли зміни до закону, щоб забрати у Коломойського право керувати державною компанією «Укрнафта». І нам вдалося вперше за 20 років, Коломойський доїв, знищував, добивав цю державну компанію 20 років. Вперше нам вдалося в 2015 році забрати у Коломойського цю компанію. І поки Зеленський не прийшов до влади, Коломойський втратив контроль над компанією. Після того, коли Зеленський став президентом, він вернув Коломойському контроль і вплив за цією компанією. Сьогодні Коломойський знову керує повністю цією компанією. Більше того, я вам скажу, Коломойському вже не треба приватбанк. На що йому приватбанк? Коли він і так отримує, він мільярд доларів списали боргів, які вони повинні були заплатити до бюджету. Зараз Коломойському хочуть подарувати 3,5 мільярди кубів газу. Я хочу нагадати, що Коломойський кілька років тому пішов проти України, а точніше не сам Коломойський, а його офшорні компанії. Розумієте, які вони любителі офшорних компаній? Гроші там ховають, проти України судяться. Офшорні компанії Коломойського пішли з позовом проти України за оцей так званий газ до Стокгольмського арбітражу. Стокгольмський арбітраж відмовив у позові Коломойському і його офшорним компаніям. Що зробив партнер Зеленського Коломойський? Вони пішли у районний суд Києва. І найсправедливіший районний суд Києва. Вони там збираються укласти мирову угоду, де «Нафтогаз України» визнає цей борг перед Коломойським. І лише публічний розголос – це єдина можливість зупинити цю аферу. Тому що вони хочуть забрати в нас, в українців, 3,5 мільярди кубів газу, щоб Коломойський його продав вже нам же, наш газ, продали по 1000 доларів. І 3,5 мільярди доларів покладе собі до кишені. Нащо йому приватбанк, якщо йому вертають то газом, то податками? Так от оця афера, яку вони сьогодні разом спланували, Зеленський і Коломойський, я наголошую, Зеленський і Коломойський, я не вірю, що 3 мільярди кубів газу можуть віддати без відома Зеленського. Муха не пролетить в цій країні без Зеленського. Дворника в урядових коридорах призначають за погодженням із Зеленським, із його офісом.
Тому я думаю, що не знайдеться в цій країні жодної наївної людини, яка може повірити, що рішенням районного суду просто так взяли Коломойському, віддали 3,5 мільярди кубів газу. Це афера, це абсолютно мегакорупційна афера за наш рахунок. Тому що вони розрахуються з Коломойським, забравши наш газ, а вартість цього заплатить кожен з нас, кожен споживач за їхню корупцію. Так само, як списали 30 мільярдів гривень Коломойському заборгованості перед бюджетом. Якби ці гроші не списали, а витрусили із Коломойського, то ці б гроші пішли на кисень у ковідних лікарнях. Ці гроші пішли б на підвищення зарплат військовим, яким 2 роки не піднімають зарплату. Ці гроші пішли б на підвищення зарплат медиків і вчителів. Але ці гроші пішли в кишеню партнера Зеленського Коломойського. І тепер вони хочуть ще забрати в нас газ, щоб потім ми за рахунок державного бюджету купували газ по закордонах по $1000. Я звертаюсь до правоохоронних органів. До речі, зверніть увагу, синхронність. Призначають головою «Нафтогазу» Вітренка. Як тільки головою «Нафтогазу» призначають Вітренка, «Нафтогаз» погоджується в добровільному порядку визнати свою заборгованість перед Коломойським. У мене питання, а для чого тоді призначали Вітренка? Очевидно, якраз для того, щоб вони взяли на себе і освятили цю корупційну схему. Тому я звертаюся до правоохоронних органів, яких у нас дуже багато в Україні. Ребята, робіть свою роботу. У вас прямо перед очима, на очах усього світу, на очах всього українського суспільства провертається мегакорупційна схема, де хочуть украсти як мінімум $3,5 мільярди і віддати їх Коломойському. Де ви? Я питаю, де ви, рицарі плаща і кінжала? Де кримінальні провадження? Де пред'ява звинувачень тим, хто цю аферу освячує? Чому за корупцію, за афери Зеленського і Коломойського повинні платити українці з власних кишень, з своїх платіжок, і своїх сімей, і свого сімейного бюджету, щоб набити кишені Коломойському, щоб він знову пограбував країну на кілька мільярдів? Я надію, що тільки суспільний розголос і незалежні ЗМІ не дадуть владі провернути цю мега-мега-корупційну аферу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви можете висловити свою думку в нашому ефірі або поставити Олегу Валерійовичу своє запитання. Ну, а в продовженні ми говоримо зараз, і про газ, який держава може віддати, і про податків 30 мільярдів списати, а це мільярд євро. Мільярд євро – це шалені гроші. Це гроші, за якими перед МВФом стоїмо. І це в той час, коли надскладна ситуація в енергетиці. Надскладна, ми зараз про це. Україна в енергетичній пастці. Напередодні старту опалювального сезону держава зіштовхнулася з нестачею вугілля та газу, а напередодні Білорусь вирішила припинити поставки струму до України. Таке рішення озвучив постачальник електроенергії підприємства «Біленерго», таким чином офіційно обірвавши електромости з нашою об'єднаною енергосистемою. І це незважаючи на укладені раніше рамкові угоди та закупки від початку місяця. Тоді Україна екстрено запросила аварійну допомогу через неможливість забезпечити безперебійне живлення. Питання енергетики розглянули на сьогоднішньому РНБО. Давайте коротко секретаря Данілова почуємо, що він сказав. У разі необхідності, якщо надалі буде продовжуватися складна ситуація, ми не виключаємо використання Російської Федерації. Саме питання енергетичного тероризму по відношенню до нашої країни будуть прийняті відповідні рішення. Дуже швидко, жорстко, відповідно до інтересів нашої країни. Тим часом українці основною причиною кризи в енергетиці вбачають некомпетентність влади. Так відповіли 41% опитаних в останньому дослідженні Сосусу. 37% респондентів переконані, що у цьому винна корумпована влада. І лише 11% українців нарікають на складну ситуацію на світових ринках. Зима ще не розпочалася, ситуація вже надскладна. Реакцію Білорусі ми бачимо, і вона, напевно, може бути прогнозованою. Ну і слова Данілова, давайте не пропускати енергетичний тероризм. Коли секретар РНБО розказує, що Україна в заручниках енергетичного тероризму Росії, так люби Боже правду. А чому Україна опинилася в заручниках Росії?
Хіба не ми 2 роки попереджали вас, що політика, яку проводить Зеленський, його більшість в парламенті і уряд, і приведе до того, що Україна буде в заручниках у Росії і в Білорусі, яка сьогодні фактично сателіт Росії? Да, ми сьогодні дуже вразливі до дій з боку Росії. Тому що українська влада зробила все, щоб Україна капітулювала перед Росією в плані енергетики. Українська влада, персонально президент Зеленський, який підписав у 2019 році зміни до закону, яким було відновлено, що Україна почала закуповувати російську електрику, з цього почалася капітуляція України перед Росією. Тому що більшість слуг народу в парламенті внесли зміни до закону, прем'єр-міністр Шмигаль підтримав ці зміни, президент Зеленський підписав цей закон. І з того почалася російська агресія енергетична проти України. І всі 2 роки Росія робила все, а українська влада допомагала Росії і Кремлю у тому, щоб Україна повністю втратила енергонезалежність. Ми сьогодні вимушені на колінах іти і просити у Росії, в Білорусі, дайте нам електрику, тому що в нас віяло відключення, тому що в нас немає вугілля на станціях. У мене питання не до Путіна, у мене питання до Зеленського. Чому на українських станціях немає вугілля? Чому Україна за два... Чому Україна за 2 роки перетворилася на імпортера електроенергії, коли до 2019 року ми експортували електроенергію і заробляли на цьому валюту? 600 мільйонів доларів ми в 2019 році заробили на продажі електрики. За 2 роки президентства Зеленського ми стались голі і босі в енергетичному плані. І не тільки в енергетичному плані, а в якому не візьми. І не можемо сьогодні прожити без російської і білоруської електрики. А вони просто так, її не дадуть. Вони виставляють політичні вимоги. От ви процитували зараз білорусів, що вони начебто припиняють поставку нам електрики. Не зовсім так. Я вам скажу, вони припиняють поставку електрики з білоруської АЕС. А ми будемо отримувати білоруську електрику через якусь офшорну прокладку. У мене є така інформація. І я підозрюю, що це змова між українською владою і білоруською владою, де вони хочуть на цьому ще й руки погріти, і корупцією зайнятися. Тому що якщо ми будемо через якусь еміратську прокладку офшорну получати в Україну електрику, хто на цьому зароблятиме? Скільки ми, українці, повинні заплатити за ці прокладки і за їхні офшори? Вони ж без офшорів прожити не можуть. Чому? Тому що вони в офшорах ховатимуть ті гроші. Ми платимо їм гроші, а вони їх будуть виводити в офшори і не платити податки. От яку схему ці мародери збираються задіяти зараз, коли Україна не може пройти без імпортної електрики. Вся відповідальність за те, що Україна сьогодні повністю залежна в плані постачання енергоносіїв від Росії, за те, що в Україні пусті склади, за те, що Україна втратила статус експортера електроенергії, за те, що українські шахтарі і гірники, і тепловики без роботи, а їхні діти голодають. Вся відповідальність на нинішній владі і персонально на президенту Зеленському, який проводив цю політику знищення енергонезалежності країни. Рада нацбезпеки і оборони зібралася і... Питання, які піднімалися, це питання енергетики, питання кордонів, ті питання, які ми обговорили з вами зараз. Але ще одне питання буде заслуховуватись на РНБО. Тож, РНБО заслухає звіт Національного антикорупційного бюро щодо справи «Роттердам Плюс». Про це на брифінгу повідомив секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов. За його словами, таке рішення ухвалили через останні події в цій справі. Відзначив, що в цьому передувала інформація про те, що колишній депутат Віктор Чумак відкликав свою апеляцію на рішення про закриття справи «Роттердам Плюс». Додам, що апеляція стосувалася рішення слідчої судді антикорупційного суду, яка залишила у силі постанову про закриття справи. Нагадаю, що крапку в справі «Роттердам Плюс» ставили вже неодноразово. Олег Валерійович. І прокуратура, і рішення судів ми бачили і чули, вже ставили крапки, знаки оклику і так далі. Зараз питання буде вирішувати РНБО. РНБО зараз буде підміняти суд собою, я так правильно розумію? Я вважаю, що подібні заяви – це прямий тиск на Вищий антикорупційний суд. Бо сьогодні, як я розумію, справа перебуває на розгляді в апеляції Вищого антикорупційного суду.
І коли ці заяви робляться напередодні розгляду антикорупційним судом цієї справи, зрозуміло, що це політика. Ви ж розказуєте, що ми повинні всі жити по закону. Так живіть і ви по закону і по Конституції, яка забороняє втручання взагалі у діяльність судових органів. Є у цій країні люди, які не довіряють Вищому антикорупційному суду. Можливо, РНБО більш чесний чи справедливіший, ніж антикорупційний суд? Не думаю, зважаючи на ту інформацію, як вони санкції за гроші включають, виключають із списків і так далі. І за 5 хвилин до засідання повідомляють учасникам дискусії, про що буде мова. Да, і ті потім ховають свій бізнес, тому що їх завчасно про це повідомляють. І виводять бізнес із санкцій. Тому ці заяви про розгляд питання Роттердам Плюс, так званого, на РНБО, це чиста політична історія з метою тиску на рішення суду. У мене питання зустрічне до РНБО. До голови РНБО Зеленського, до секретаря РНБО Данілова. А чого на РНБО досі не розглянули ситуацію із офшорами президента Зеленського? Міжнародна преса на перших полосах пише, що наш президент разом із Коломойським відмиває вкрадені гроші в Приватбанку. Хіба це не привід і не тема для того, щоб РНБО негайно зібралося на засідання і розглянуло цю ситуацію? А чому РНБО досі не розглянуло ситуацію, що Коломойському хочуть вернути 3,5 мільярди, подарувати? Не вернути? Україна нічого Коломойському не винна. Коломойському хочуть подарувати 3,5 мільярди кубів газу, тому що він партнер Зеленського, і вони хочуть заробити. Чому РНБО? Це не питання національної безпеки, це не питання корупції, це не питання відповідальності тих, хто хоче провернути цю корупційну схему. Тому, коли крадуть мільярди партнери президента, РНБО не бачить. Коли податки сам президент не платить, в офшори гроші виводить, які з Приватбанку вкрали, РНБО не бачить. Там, де масштабна корупція, он у центрі Києва приватизували більшовик. Копійки отримали за більшовик. Експерти порахували, що до бюджету від приватизації повинно було надійти мінімум мільярд доларів. Мільярд доларів. А принесли в 10 разів менше. А де різниця? Куди 900 мільйонів різницю діли? А потім питаємо, де в конвертах беруть гроші, щоб слугам платити у конвертах. От і беруть де. Із корупції, з оцих приватизацій корупційних, із усіх інших мегакорупційних схем. Тому РНБО повинен займатися питаннями оборони. А корупція Коломойського і нинішньої влади – це найбільша загроза для оборони країни, для безпеки країни, для майбутнього нашої країни. До речі, питання більшовика ми піднімали і в цій студії, і коли я розповідав про те, що за пів ціни, фактично від експертної ціни, було придбано завод «Більшовик», 35 гектарів, ось тут поруч з нами, біля метро «Шулявська», то я мав в руках, тримав видання «Київпост». Розумієте, до чого я веду? Да, звичайно. Видання, яке зараз припинило своє існування. «Київпост», яке проводило розслідування, яке показало, що приватизація більшовика – це мегакорупційна схема, це корупційна прихватизація, що влада, яка хвалиться, що провели прозорий цей приватизаційний конкурс, насправді провели мегакорупційну аферу. І «Київпост», англомовне видання, провело кілька розслідувань. І «Українська правда», інтернет-сайт, теж провели розслідування, які показали, що учасники цієї так званої чесної прихватизації були між собою в змові. І причетні до цього Офіс президента. І вони помстилися. Я вважаю, що закриття «Київпост» – це помста з боку влади. Вони натиснули на власника, а власник закрив газету, щоб ця газета не писала для українців і в основному для англомовних людей, для всього світу, про ту корупцію, яка відбувається в Україні. Це реальна загроза свободі слова в країні, коли закрили, пережила ця «Київпост», пережила Януковича. Пережила 5 президентів. Зеленського, на жаль, не пережила. То от я дуже не хочу, щоб наша країна не пережила Зеленського. Ще одна важлива інформація. Інструмент для зведення рахунків в американському центрі дослідження Atlantic Council розкритикували так званий закон про олігархів. Його днями підписав Володимир Зеленський. На думку аналітика центру Девіда Кларка, найбільшою загрозою є те, що статус олігарха в Україні буде визначати те саме
РНБО. Таким чином, президент країни, як голова Ради нацбезпеки та оборони, отримує в свої руки механізм виконавчої влади. Кларк припускає, що новий закон дозволяє главі держави зводити персональні рахунки з суперниками, адже критерії визначення олігархів суб'єктивні та маніпулятивні. Більш того, експерт Atlantic Council відзначає, що ситуацію погіршує і нещодавне розслідування про офшори Pandora Papers, у якому згадані і Зеленський, і Ігор Коломойський. Мовляв, є ризик конфлікту інтересів у разі, якщо президентський орган РНБО буде імплементувати норми закону до бізнесмена. Давайте почуємо цитату. Західні партнери України не можуть дозволити собі бути байдужими до недоліків стратегії деолігархізації Зеленського. У кращому випадку це є втраченою можливістю вирішити проблему, яка була в основі проблем розвитку країни з моменту здобуття незалежності. У гіршому він ризикує стати інструментом для усталення тих самих проблем, для вирішення яких він призначений. США та ЄС повинні стежити за виконанням закону та наполягати на змінах, які відображають найкращу міжнародну практику. Будь-які зміни мають враховувати рекомендації Венеціанської комісії, які очікуються до кінця року. Девід Кларк, аналітик Atlantic Council. Ну, можливо, якби ця інформація з'явилася всередині країни, хтось би сказав, хтось з адвокатів влади сказав би, ну, тут заангажованість проявляється. Але поважний експерт, поважного Atlantic Council, ну, його важко звинуватити в заангажованості. Навіть за океаном бачиш, що насправді це імітація боротьби з олігархами, а не реальна боротьба. Ну, про яку боротьбу з олігархами взагалі можна говорити, коли сьогодні в парламенті створена олігархічна коаліція? Ну, немає ж реальної монобільшості слуг народу. От Разумков формує своє міжфракційне об'єднання, туди входить 20 чимось депутатів від «Слуг народу». Це означає, що реально у фракції «Слуга народу», як вони себе називають, менше 200 депутатів. А для коаліції треба 226 депутатів. Тому вони зробили нову коаліцію. І українцям не говорять правду. А коли результати голосування ви проаналізуєте, то ви побачите, що реальність зовсім інша. Що в парламенті замість монобільшості і «Слуги народу» переутворилась нова коаліція за участі Зеленського, Коломойського і Вірєвського. Зеленський – «Слуга народу», Вірєвський – Коломойський – два олігарха, партнери Зеленського, які, групи яких представлені в парламенті. Без груп Коломойського і Вірєвського партія Зеленського не може провести жодне рішення в парламенті. Тому треба людям говорити правду. Сьогодні в парламенті нова олігархічна коаліція за участю Зеленського, Коломойського і Вірєвського. Щоб ця коаліція працювала, щоб ці групи голосували так, як треба Зеленському. Вони їм за рахунок бюджету, за рахунок українців, за рахунок державних ресурсів роздають, як казав їхній відомий один депутат, плюшки. Вірєвському дали плюшку, знизили податок. Був 20% податок, йому встановили 14%. На те, що він вивозить з України зерно не оброблене. Людина в селі фермер для того, щоб переробити зерно в борошно, чи молоко у сметану, чи в масло, повинен заплатити 20%. А Вірєвському за те, що він партнер Зеленського і голосує, як треба владі, вони 14% зробили ПДВ. Коломойському за те, що він партнер Зеленського і голосує так, як треба Зеленському, в тому числі і за антиолігархічний закон. Це як бджоли проти меду. Коломойський голосує за антиолігархічний закон. Так от взамін Зеленський віддає Коломойському «Центренерго», яке вони розграбили, сьогодні воно стоїть пусте. Взамін віддають, списують борги перед державним бюджетом на мільярди доларів. Взамін віддають 3,5 мільярдів кубів газу, зараз хочуть віддати. Тільки проблема в тому, що вони розраховуються, Зеленський розраховується і своїми партнерами, Коломойським і Вірєвським, не з власної кишені. Він не повертає з офшорів грошей і не роздає своїм партнерам. Вони ці гроші забирають в українців. Вони ці гроші забирають і з пенсії українців, і з зарплат українців. Вони для того, щоб розрахуватися із Коломойським, підвищують податки для українців, тарифи для українців, ціни підвищують для українців. Вони кисень у лікарнях в українців хворих забирають, щоб розрахуватися із своїми партнерами по олігархічній коаліції.
Тому правда одна, що реальної боротьби з олігархами немає, тому що олігарх Коломойський – це головний партнер Зеленського, президента Зеленського. Правда у тому, що так званий антиолігархічний закон, його мета – закрити незалежні ЗМІ. Щоб не говорили правду про корупцію влади, про зловживання влади, про офшори президента, про низький рівень життя, про високі ціни, про високі тарифи, про провали на міжнародній арені, про дебільну владу, про некомпетентну владу, про корумповану більшість у парламенті. От для чого їм треба ця дубінка? Щоб ЗМІ закривати, щоб заставити замовкнути незалежних журналістів і незалежні ЗМІ. Вони хочуть і далі продовжувати свою владу, тому що їм сподобалося красти і не відповідати. І вони хочуть далі продовжити якнайдовше. Красти, красти і не відповідати. Тому вони на абсолютному серйозі розглядають питання про перенесення парламентських виборів на один рік. Всупереч Конституції, яка передбачає проведення наступних парламентських виборів у жовтні 2023 року. Вони сьогодні сидять на адміністрації, в адміністрації на Банку і махлюють, в який спосіб на рік перенести вибори. Це шулерство і це узурпація влади. Їм народ не давав ні права ні однієї секунди сидіти довше, ніж передбачено Конституцією. Перед виборами Зеленський йде на вибори, розказує, я йду на один термін. Після того, коли посиділи, їм сподобалось. Вони тепер хочуть сидіти там пожиттєво, плюючи на Конституцію, плюючи на думку громадян. Наша задача – не дозволити їм порушити Конституцію і не дати узурпувати владу. Вибори не просто повинні відбутися. Вибори не просто повинні відбутися в конституційні терміни. Я вважаю, що вихід із сьогоднішньої патової ситуації, політичної, економічної, у дострокових парламентських виборах, як мінімум. Тому що якщо Зеленський і Коломойський провернуть аферу і вкрадуть 3,5 мільярди кубів газу в українців, це підстава для імпічменту ще одна і для проведення дострокових президентських виборів. Ще одна важлива тема. Майже 20 прожиткових мінімумів. Таку зарплату за жовтень отримали віце-прем'єри та глава Кабміну. За минулий місяць, з урахуванням всіх податків, Денис Шмигаль заробив 47 тисяч гривень. Екс-віце-прем'єру, міністру економіки Олексію Любченку виплатили майже 49 тисяч гривень. Більше всіх, понад 50, заробив екс-міністр з питань промисловості Олег Уруський. Схожі зарплати у міністра діджиталізації Федорова, віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Стефанішиної та міністра Кабміну Немчук. У всіх в межах 50 тисяч гривень. Нагадаю, що середня зарплата по Україні становить близько 14 тисяч гривень. Олег Валерійович, питання. Чи як ми маємо оцінювати роботу міністра? З одного боку, фахівець високого рівня має заробляти немало. Так у світі повелося. З іншого боку, напевно, якось треба корелювати якість роботи і результати роботи міністра, і відповідно за галузь, яку він відповідає, з тим, що відбувається з людьми в тій галузі, як, в який спосіб оцінювати роботу міністрів, і в тому числі ми чуємо неодноразово, так, давайте цих замінимо, чекайте, навіть без звіту в парламенті, ми їх просто замінимо, що вони там наробили, наломали, ніхто не знає, поставимо нових, політична оцінка, вони отримують якусь нібито політичну оцінку. Ви правильно кажете, фахівець високого рівня повинен отримати достойну зарплату. Ви не знайдете ні одну компанію, яка платитиме неефективному менеджеру високу зарплату. Це тільки в Україні можливо, коли сидять голова Нафтогазу, получає мільйони доларів кожен місяць зарплати, а падіння видобутку газу в Україні падає. І замість того, щоб з нього навпаки вигнати його і поставити тих управлінців, які будуть збільшувати видобуток газу, вони продовжують їм платити мільйонні зарплати. Ви правильно, що фахівці повинні отримувати? Тільки покажіть мені у цьому уряду, у цій владі фахівців високого рівня. Фахівець високого рівня – це Тищенко, який влаштовує вечірки під час карантину. Може, фахівець високого рівня – це Третьякова, яка розказує, що діти з бідних сімей неповноцінні? Чи, може, фахівець високого рівня Верещук, яку зараз міністром назначили? Понаходили фахівців. Тут в мене якщо більше... вони... А в наглядовій раді «Укрзалізниці» чекаєте? Чи там? Лещенко в наглядовій раді «Укрзалізниці»? Вагони чистіші стали? Їжа краще стала? Постіль чиста стала? Таракани не бігають по вагонах? Туалети не засрані.
Там же Лещенко – член наглядової ради. Корупції менше стало? Ні. Тому, якщо вони фахівці високого рівня, в мене тоді одне питання. А чому 90% українців, коли їх соціологи питають, кажуть, що вони за ці два роки цієї влади, президента Зеленського і його монобільшості, стали жити гірше? Якщо ви фахівці високого рівня, чому країна стала жити гірше? Чому країна стала слабша? Якщо ви фахівці високого рівня, чому ми не можемо прожити без російської електрики? Чому у нас пусті склади і немає вугілля? Чому космічні тарифи, чому космічні ціни? І чому більшість людей не може собі дозволити елементарно? Для кого ви тоді, фахівці високого рівня, працюєте? Хіба не на народ вас люди вибирали, щоб ви працювали? Тому немає сьогодні в країні, немає сьогодні при владі фахівців високого рівня. Понабирали, Бог знає кого, як Ноїв ковчег. Фахівці високого рівня – це запит, який сьогодні є в суспільстві. Тому я і наполягаю на тому, що розв'язати цю політичну, економічну кризу суспільної довіри президент Зеленський очолив антирейтинг політиків, найвищий антирейтинг серед політиків. 90% людей сказали, що при президенту Зеленському вони стали жити гірше. 80% людей сказали, що країна причинить, чого вони стали жити гірше, тому що корупція і некомпетентні люди при владі. 80% українців кажуть, що президент Зеленський і його влада ведуть країну не в тому напрямку, не розвитку, а деградації країни. Який вихід із цієї ситуації? Хто має бути арбітром? Народ. Народ України привів Зеленського до влади. Народ України дав Зеленському необмежену владу. Народ України єдиний, хто може забрати цю владу. Дайте людям можливість на виборах висловити свою позицію. Не махлюйте, не бійтеся йти до людей і не бійтеся почути від людей вердикт, підтримують чи не підтримують. Вони сьогодні у своїх президентських, чиновницьких, міністерських кабінетах, вони бояться вийти до людей, вони бояться відповісти перед людьми, вони бояться виборів, тому що люди їх не виберуть на наступних виборах, тому вони роблять все. Щоб перенести вибори, вони роблять усе, чим забиті сьогодні їхні голови. Не подоланням бідності, не зниженням тарифів, не збільшенням зарплат. Їхні голови забиті одним. Як перенести вибори, як утримати владу. Не для того їх люди обирали, щоб вони думали про свої крісла і про свої задниці в цих кріслах. Тому арбітр народ, стаття 5 Конституції, президент Зеленський, який казав, що він інший, що він молодий, що він новий. Так не будь-як старі ці, що тримали за владу. Янукович тримався, Порошенко тримався, всі трималися. Показуй приклад. Обіцяв людям іти один раз, так іди один раз. Обіцяв чути людей, так підіть на вибори і почуйте, що люди скажуть про вас і про вашу політику. Не бійтесь людей. Виходьте і не бійтесь. Декілька запитань від глядачів. Вікторія, Київ, 65 років. Серце обливається кров'ю, не можу дивитися на цих політиків у одного. Гречка по 12, у інших руський мір. Тому що вони не знають, як живуть люди. Тому що, коли вони виходять і розказують, що десь говядину по 20, понятно, що в них є більші доходи, вони можуть краще жити, без проблем. Но для чого ти дратуєш людей? Для чого ти зіваєшся над людьми? Для чого ти принижуєш людей? У тебе є можливість жити нормально, ну живи, ну, як кажуть, не людей не принижуй. І більше того, коли тебе обрали депутатом, так створи умови, щоб не тільки ти жив, а щоб і люди жили нормально, ті, які за тебе голосували. А якщо тільки ви про себе дбаєте, то це ж нечесно, несправедливо. Коли зроблять депутатам зарплату в 2000, а людям дадуть зарплату міністрів? Хмельниччина, Людмила. Дивіться, я думаю, що це нереально. Якщо я це буду обіцяти, це буде обман. Я нікого не хочу з вас обманювати. Але ось за що бореться радикальна партія? Це за підвищення зарплат для робочих людей. Це написано на прапорі моєї партії, це написано в моїй програмі і це в моєму серці. Це те, чим ми живемо, це те, за що ми робили в минулому парламенті. От ви подивіться на бюджет цього року. Вони піднімають на 200 гривень мінімальну зарплату у жовтні наступного року.
Ніхто з них не скаже, як людині прожити до жовтня наступного року. Де взяти гроші, щоб купити кусок хліба, комуналку заплатити, ліки купити, дитину в школу випровадити і так далі. Вони про це не говорять. А радикальна партія, моя команда, в 17-му році добилась, щоб мінімальну зарплату в два рази підняли. Податки на фонд зарплати ми знизили, а мінімальну зарплату підняли двічі. От коли ми повернемось до парламенту, моя команда, радикальна партія, я робитиму все те саме. Ми будемо радикально піднімати зарплату і будемо радикально знижувати податки. А зовсім навпаки робитимемо те, що робить нинішня влада. Подивіться, що вони роблять. Вони збираються підняти податки. Вони наступного тижня збираються голосувати закон 5600 про підвищення податків. Людина інвестувала 3 копійки в квартиру на фундаменті, щоб заробити, продати квартиру і купити. Сьогодні платить 5%. Вони збираються встановити 20% податок для цих людей. Самі в офшорах ховають гроші, не платять податків, а для молодих сімей, які інвестували в житло на фундаменті, 20% податок. Бабуся в селі, яка капустину, цибулину зібрала, стоїть отам при дорозі з відрами, торгують, да? Сьогодні вони податки не платять, тому що в них копійчані пенсії. Вони, ця влада, збирається для тієї бабусі і дідуся ввести 20% податку із городини, яку вони продають із своїх 50 соток. Фермер, у якого 2 гектари землі, який раком стоїть, обробляє ту землю. Вони вводять для фермера, ця влада, податкові терористи, вони вводять мінімальне податкове зобов'язання, не питають, скільки той фермер заробив на своїй ділянці. 5000 гривень у рік заплати податку. Більше того, ці зелені терористи, ці нові більшовики, вони хочуть прийняти закон, щоб до кожного з вас приходити додому, рахувати, що у вас є, телевізор є, стиральна машинка є, посудомойка є, утюг є. Потім беруть, считають, скільки по їхніх базах ви заробили, і кажуть, що у ваші доходи не дозволяють вам купити телевізор. І нараховують вам 20% податку. От який закон вони збираються прийняти. У 30-х роках красні комісари ходили шомполами, землю щупали, де селянин, який рятував свою сім'ю, дітей від голоду, де закопали мішок зерна. І коли находили оці більшовики, красні, червонопузі, находили мішок зерна, розстрілювали всю сім'ю, забирали зерно і прирікали до голоду мільйони людей в Україні, в селах загинули. От сьогодні фактично реінкарнація цих красних комісарів, які збираються проти кожної української людини влаштувати податковий терор. Хто в цій студії? От я заповнював заповнюю декларацію, електронну декларацію заповнюю. У мене спеціально людина сидить, якій я плачу гроші, щоб вони все це вели. Тому що зробиш помилку – тюрма. Покажіть мені, хто в цій країні з людей заповнював податкові декларації за 30 років незалежності. Більшість не заповнювала. Як людина в селі чи робітник у місті може заповнити без бухгалтера податкову декларацію? Де йому взяти бухгалтера? Це вас, вони хочуть прийняти закон, щоб кожен з вас заповнював податкову декларацію. За помилки в податковій декларації, штрафи, тюрма і податковий терор. До кожного в хату перевіряти, що у вас є і скільки ви не доплатили податків. Цих податкових терористів треба зупинити. Хай свої офшори полізуть, хай свої кишені залізуть, хай податки своїх офшорів заплатять. А потім будуть лізти до українців. Я попереджу. Якщо вони приймуть цей закон, це буде справжній, як в 30-х роках, терор червоних, от зараз терор податкових зелених проти всіх українців. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Олег Валерійович, дякую вам. Дякую.